Я ставлю свою задачу, щоб їх музика звучала. І часто звучала в одному концерті. Це є проблемно трошки, тому що при житті вони були, ну, якби різні весові категорії мали. Причому він був абсолютно проти того, щоб вона була композитором. Вона пішла в іншу сферу, вона пішла в галузь музики для театру. І вона оформила більше 30 вистав, писала от такі пісні на власні тексти, тобто авторські пісні. Я зробила спроби поєднати їх музику в одному концерті, то виявилося, що у них багато спільного, що все-таки його вплив і його стиль, і характер його музики тим чи іншим чином відбився і в її творах.